У Мукачеві в мікрорайоні Росфигово один супермаркет «Алма» стало більше. Відтепер ходити за покупками ті, хто живуть тут і не тільки, можуть в магазин по вулиці Яворницького, 3. Сьогодні у нас відбулося відкриття 12-го магазину мережі супермаркетів «Алма». Мережа у нас розвивається вже другий рік у Мукачеві, і не тільки в Мукачеві, а у області. Це і Тячево, і Хуст. Для зручності клієнтів усі магазини мережі працюють з 8 ранку до 10 вечора. Щодо самого відкриття, то бажаючих щось прикупити та подивитись на новий супермаркет було чимало. Люди виділяють місце знаходження магазину, широкий асортимент та великий просторий зал. Дуже подобається такий просторий. Світлий, вибір великий товарів. Доречно, тому що тут дуже багато домів і багато людей живе, так що я думаю, що тут буде хороше. Подобається. Дуже великий, багато асортименту товару. Дуже оригінально. Дуже красиво, все так зроблено з вкусом, все. Мені подобається. Якраз для нашого району це дуже добре, того, що люди більше будуть заходити сюди, будуть всі. Розташування хороше, спальний район, так що я вважаю, що майбутнє за цим магазином. Приємно радують, кажуть покупці, і ціни, бо вони тут доступні. А ще кожного дня на клієнтів чекають акційні пропозиції. Також відтепер у супермаркеті «Алма» можна купити не тільки свіжу випічку, але й піцу та суші. Серед новинок – великий асортимент рибних та м'ясних виробів. Супермаркет «Алма» на Яворницького, 3, чекає вас 14 годин на добу. Кожен день на новий шикарний асортимент, який ви можете купити за прекрасні ціни, нижчі як ринкові ціни. А в сам день відкриття на кожного покупця чекає гарантований приз. Тож до 22 години в кожного є шанс потрапити на відкриття супермаркету «Алма».